82-й роковини масових розстрілів у Бабиному Яру. Керівництво парламенту вшанувало пам'ять жертв масових розстрілів, вчинених нацистами під час Другої світової війни. Маховик смерті, розгорнутий німецькими окупантами впродовж 2 років, забрав життя близько сотні тисяч людей. Починаючи з кінця вересня 1941 до 1943 років, нацисти знищували євреїв, ромів, пацієнтів психіатричної лікарні, цивільних заручників, українських націоналістів та радянських партизанів. Бабин Яр став символом Голокосту від куль у світі. Бабин Яр – це символ такої великої пам'яті і великого значення для України взагалі, тому що Україна пережила найскладніші часи, за часи Другої світової війни, переживається зараз. Для нас дуже важлива пам'ять, яка є, знаєте, символом того, що не може повторитися більше. Це величезна трагедія і єврейського народу, і українського народу, і це наша спільна біда. Але ми маємо робити все для того, щоб ця пам'ять не забувалась. Дуже добре, що зараз діти тут присутні, ми бачимо це. І дуже добре, що ця пам'ять про ці страшні злочини, які не мають повторитися, вона передається з покоління в покоління. Австрія, попри свою нейтральність у військовому плані, стоїть на позиціях суверенітету, територіальної цілісності та незалежності України. Політична підтримка залишиться незмінною і надалі. У цьому запевнив спікер австрійського парламенту Вольфганг Соботка, виступаючи з парламентської трибуни Верховної Ради цього тижня. Австрія не може і не буде мовчати, коли йдеться про порушення міжнародного права, про неспровоковану війну, яку Росія веде проти України, і немислимі страждання, які ця війна приносить. Ми розглядаємо ваш візит як ознаку міцної підтримки України, яка сприятиме продовженню щирого діалогу між нашими державами. Наші народи єдині у боротьбі за свободу, демократію і спільну європейську безпеку. Від початку повномасштабного вторгнення до нашої країни надійшло вже понад 150 мільйонів євро від австрійської сторони. У пріоритетах Відня – фінансова та гуманітарна допомога Україні, зокрема післявоєнне відновлення українських міст. Народні депутати сподіваються і на допомогу Відня у передачі заблокованих російських активів Україні. Відновлення територіальної цілісності України, суверенітету та незалежності стане повною і безумовною перемогою. На цьому наголосив голова Верховної Ради, виступаючи під час Європейської конференції голів парламентів, що відбулася в Дубліні. Перемога – це створення надійної системи, не повторення війни у майбутньому. І ця філософія лежить в основі формули миру, формули, яку запропонував президент України Володимир Зеленський. Формула, яка уже отримала підтримку демократичного світу. І коли ми говоримо про формулу, ми говоримо не лише про Україну. Ми говоримо про територіальну цілісність. Наш план є універсальним і стосується усіх без виключення членів міжнародної спільноти. Загалом, в рамках візиту спікера до Ірландії відбулася низка зустрічей Руслана Стефанчука з керівниками впливових міжнародних інституцій. Очільник українського парламенту закликав Парія продовжити підтримку ініціатив щодо створення міжнародного спецтрибуналу для покарання російських злочинців. Про глобальні наслідки російської агресії та цінність підтримки України йшлося під час розмови спікерів України та Ізраїлю. Офіційний Київ запропонував зміну правил процедури парламентської асамблеї ОБСЄ. Асамблея має отримати право на тимчасове призупинення повноважень делегації, що порушує територіальну цілісність іншої держави. Окрім цього, Руслан Стефанчук звернувся до президентки парламентської асамблеї НАТО Жоель Гаріо Майлям з проханням закликати уряди союзників наповнити вкладами трастовий фонд НАТО у межах комплексного пакету допомоги. Україна має великий потенціал для збільшення власного виробництва боєприпасів та розширення ракетних програм. В розвитку українського ВПК нині зацікавлена більшість країн, каже заступник голови Комітету з питань нацбезпеки Єгор Чернєв. Сполучені Штати – це не перша країна, з якими ми домовилися про співробітництво. Є ряд європейських країн, які готові, і вже ми працюємо над цим. Ми бачили, мабуть, анонсування і Rheinmetall, і шведської компанії по… Байкар. Да, Байкар, знову ж таки. Тобто цей процес іде.
Задля подальшої підтримки наші союзники хочуть бачити в Україні діяльність державних інституцій за демократичними принципами, зокрема парламенту, каже віцеспікерка Олена Кондратюк. Для них важливо також і демократичний парламент, і якраз парламентаризм в частині народовладдя. Якщо ми говоримо про те, що ми рухаємося до Європейського Союзу, то ця Верховна Рада має історичну місію виконати те, що їй належить, тобто прийняти всі закони, прийняти адаптацію законодавства до Європейського Союзу. Чиста енергія для всіх європейців. В Україні презентовано четвертий енергопакет Європейського Союзу. Це комплекс заходів, спрямованих на розвиток відновлювальної енергетики та нових правил енергетичної безпеки. Це додаткові інвестиції. Вони можливі після перемоги України, вони можливі і зараз, власне, в тих місцях, де потрібна відбудова або перехід, власне, до альтернативної енергетики, на чому ми повинні і далі продовжити робити свій акцент. Загалом Євросоюз виділяє 50 мільярдів доларів у вигляді грантів та кредитів для відновлення та осучаснення енергетичної системи України. Адже на сьогодні близько 6% енергооб'єктів через війну зруйновано повністю, а майже четверта частина вітчизняних споруд знаходиться на окупованих територіях. Надаючи, наприклад, енергетичну допомогу в плані обладнання, не забувати про теплову генерацію, не забувати про шахти, тому що в час війни це дуже суттєва така маневрова потужність. Законодавці обіцяють в короткий термін напрацювати спільні рішення щодо гармонізації українського законодавства до європейського. Зокрема, у Верховній Раді буде розглянуто законопроект, спрямований на збільшення безпеки постачання електроенергії. Серед законодавчих пріоритетів, що будуть розглянуті на найближчому пленарному засіданні, бюджетний процес, підтримка армії та соціальні питання. Ті рішення, які ми будемо приймати, вони будуть болючими, вони будуть дискусійними, але вони повинні бути прийняті і вони зараз потрібні для того, щоб наша держава продовжувала боротися, для того, щоб армія була забезпечена необхідними боєприпасами. Ті сучасні українські круті технології по безпілотниках, по інших видах зброї потрібно підтримувати державними коштами і ставити їх на загальне виробництво для того, аби український воїн мав чим здобути для українського народу перемогу. 100% грошей, які заробляє держава, йдуть на війну. Це закупівля зброї, це розвиток свого власного виробництва зброї, і це зарплата нашим військовим. Тому сподіваюся все ж таки, що цей бюджет буде проголосований, що його підтримують всі фракції, тому що я не розумію, як не можна підтримати бюджет під час війни в країні. Якщо говорити про бюджет гуманітарної сфери, культури, інформаційної політики, то це доволі нормальний варіант, як для такого року агресії, року війни, коли свої зусилля ми спрямовуємо на сектори безпеки і оборони. Але все ж таки Україна має дбати і про інформаційну безпеку, і про свою ідентичність, культурну ідентичність. Ми плануємо ухвалити законопроект про медичну допомогу нашим військовослужбовцям в плані збереження їхніх подальше при народженні дітей після того, як військові повертаються з фронту. Окрім законодавчої підтримки військових, народні депутати шукають донорів для реабілітації українських захисників. В Україні за підтримки міжнародних партнерів стартувала мережа реабілітаційних центрів з виготовлення сучасних протезів. Зокрема, у Львові відкрився медичний заклад, де протезовані українці вчаться ходити знову. Хотілося б, звичайно, щоб ця мережа Superhumans вона відкривалася в інших містах. От, як сказав головний менеджер, вони готуються до відкриття в Дніпрі. Можливо, в Харкові, але там, на жаль, ще небезпечно вони вважають для себе. В будь-якому випадку це необхідно робити і якомога скоріше, тому що для нас ця проблема буде після війни саме і зараз, і як зараз, так і після війни дуже серйозно. Загалом через війну близько 50 тисяч українців стали інвалідами. Всі вони згодом зможуть повернутися до звичайного життя без обмежень. Україна експортувала понад 6 мільйонів тонн зерна, що значно менше, ніж рік тому. Це пов'язано з блокуванням портів та сповільненим транзитом через західні кордони, кажуть у профільному комітеті. Зараз ідуть перемовини як на рівні міністерств, так і комітетів Верховної Ради і комісії. Все під контролем президента. Надію, що ближчі тижні експорт через польські кордони
пришвидшиться. В найближчому засіданні ми очікуємо прем'єр-міністра України, якому ми хочемо задати якраз питання, пов'язані із, скажімо так, зерновою кризою, і яка вилилася в кризу, глобальну кризу наших взаємостосунків між українцями і поляками. Як подолати зернову кризу та забезпечити добросусідські відносини між Україною та Польщею, обговорюватимуть у Верховній Раді під час години запитань до уряду, яка вперше під час повномасштабної війни повертається до порядку денного пленарних засідань. We'll be right back.